Вітаю вас з Турину. Зараз підемо на шопінг, на парфумерний шопінг і завітаємо просто ще подивимось, що стоїть на поличках цікавого, що мені буде вам показати і розказати. Давайте завітаємо до першого парфумерного. Це Cavour 11 по адресі парфумерного магазину. Покажу вам бренд, який я сама ще не бачила. Мабуть, той, хто їздив на виставки, вони його вже бачили. Це бренд з Сицилії. І в них я спробувала ось цей. І цей про інжир і яблуко. Мені дуже сподобався. Він такий свіжий. На літо буде дуже гарно звучати. Там таке веселеньке, освіжаюче зелене яблуко. Інжир також відчувається, але він на другому плані. І скоріш як напіввідтінком. Тож, хто шукає таке веселеньке, освіжаюче зелененьке яблучко, зверніть увагу ось на цей. Ну, флакони просто ви самі бачите. Про цей бренд, чи хтось з дівчат, здається, розповідав. Мені здається, що це була Марина Імбер. Якщо це Марина, ти кивни мені там за кадром. А це Крістіан Каванія, і в нього всі парфуми про туберозу. Тобто кожен присвячений туберозу, вони дуже насичені, дуже стійкі, дуже гучні і розвиваються, тому що тут більше 40% екстракту, і для саме це дозволяє парфуму грати. Тобто починається з одним акцентом, закінчується іншим. Дуже довге життя в парфуму, дуже довге ця гра і розкриття. Ось ця тубероза мені сподобалася, мені Катя задала спробувати найперше, вона така делікатна, зелена, дуже гарна вишукана тубероза. І оця дуже зелена, тут прям така зелень, яка хапає за горло. Якщо ви таку зелень любите і туберозу, але це не для слабких духом. І ось цей парфум зараз вам покажу. Не дарма його найбільше у флаконі, але нічого подібного я ніколи не тестила. Це він відкривається чи то сирою земелькою, чи то таким свіжим бурячком розрізаним. І, звичайно, тубероза. Якась така мінеральність дуже сира в ньому. Це надзвичайно гарно, я б сказала, навіть дико гарно. Це він дійсно звучить неординарно. Я покажу вам новий для себе бренд. Це Giupilo Romo, римський бренд. В них всі парфуми йдуть в екстракті. От Катя показала свою улюблену з цієї лінійки. Це Blanc de Prestige про троянду. Це така молочна, біла, дуже ніжна, дуже вишкана, елегантна троянда. Мені дуже сподобалось, як любителю троянд. Я розумію, чому вона в улюбленцях. Спробувала ось цей Шугарам, але він дуже такий насичений, дійсно такий алкогольно-солодкий, спеціевий. Важкувато мені таке носити, але хто любить таке щільне, солодке, непогано. І ваніль. Ваніла мені сподобалась своєю такою також делікатною. Певна є і квітковість, багато деревини, але вона не забиває рецептори, вона дуже звучить і смачно, і також делікатно. Сподобалось ще тубероза, ось в них нові шахнель. Це також про туберозу, я як любительниця туберози також оцінила. Дуже тонке, таке зелене звучання туберози. Але на таку ціну мені здалося аж занадто якесь воно таке звичайне, хоча дуже гарно. Нічого поганого не можу сказати, просто дуже гарно вишкана тубероза. Зараз покажу вам бренд, про який ви, мабуть, вже не раз чули. Це Lorenzo Pazzaglia. Це гурманіка, це така дуже інтенсивна, гучна гурманіка. Мені Катя сказала, що дуже користується зараз популярністю. От італійці люблять так, щоб ти вийшов і вся вулиця заповнилася твоїм парфумом. І особливо цей тренд на стійкі, гучні і такі яскраві парфуми виділяється особливо. Що мені сподобалося? Мені сподобалося це Van Ecstasy. Це така, і тут і ваніль, і шоколад. Гарний, досить округлий гурманський парфум. Я б таке, можливо, цілий день не змогла носити, але коли ви хочете побути дівчиною цукерочкою, то так. Тут є ще про цукерочку, оцей Sugar Kisses, але він, скоріш, про глазур, так ви знаєте, як
камінці цукерки і дуже солодка цукрова глазурь. І ось дві фруктові композиції, це саме Hummer. Тут коктейль з тропічних фруктів, екзотичних, досить також непогано. Я не сказала, що воно якось аж за солодко, аж за яскраво. Так, це яскраво, це такий сікс фруктів, блюдо з фруктів екзотичних. Досить непогано. І про червоний апельсин, ось це акцент на червоний апельсин. Мені сподобалось. Я б, мабуть, таке несла, хто хоче червоний апельсин від лабораторії Алфатіва, але більш інтенсивний, то вам сюди, бо це набагато мучніше. Зайдемо в лабораторію Алфатіва, зазирнемо, і що там ми побачимо. Дивіться, який гарний бутік. Ходімо скоріше. Ми з вами в бутіку лабораторії Алфатіва. Зайшла ще раз. Тестити, подивитися, що мені подобається. Хотіла нову їх липу потестити. Потестила. Ось вона. Пахне свіжою липою, наче такий легенько-легенько заварений липовий чай з медовим натяком на мед, але тут нема нічого, ні вулика, ні тваринності, просто легка-легка медовість, як от коли цвете липа, і скоріш, коли ви виходите на двір, або цей чайок вже постояв, і просто повітря в приміщенні наповнилося цим чайком. Дуже, дуже легка, ненав'язлива липа. Що мені подобається, то це спосіб тестити. Тобто вони беруть отак віяло і розмахують ним, і ви відчуваєте аромат. А якщо треба освіжити верхні ноти, вони просто при вас наносять ще, додають. Зараз ми з вами запитаємо консультанта про бестселери, про її улюблені парфуми з лінійки цього бренду. And I explain you something about the brand. It's an Italian brand born in Turin and Rome, because the founder Roberto is from Turin and Daniela, the co-founder, is from Rome. So everything you see is handmade in Rome. And I would like to show you my favorite perfume. Colors are Tangerine by Jean-Claude Lena. It's a very, very happy tangerine. With red fruits and musk. It's about Italian collection. Пахне як шкірка тангерину. And the Salina is the typical Mediterranean sea breeze with myrtle, absinthe, pine needles. Відчувається морська сіль. And the Nidiu. Nidiu is Italian bergamot. Pepper, white flowers and sea breeze. Дуже легкий, ніжний, квітковий. Light. Свіжий. Grazie. Grazie. Це новинка
Про амбру і шкіру. Шкіра дуже відчутна. Більш тут відчувається шкіра. Шкіра щільна, темна. Любителям шкіряних парфумів цю новинку можу щиро рекомендувати. Таку шкіру я сама не ношу. Занадто вже вона шкіряна. Це ще шкіра. Ну, не дивно, бо в поєднанні з амброю було б дивно чогось легкого очікувати. Якщо ви будете в Турині, то цей магазин я вам дуже рекомендую. Тут така привітлива дівчина, все вам розкаже, все вам покаже і посміхнеться до вас. І не образиться, якщо ви нічого не купите. От просто щира рекомендація. Ми з вами зайшли в Parfumology, це парфумерний. І Мартіна зараз нам покаже своїх улюбленців. Devo salutare. Hi. Мартіни – це улюбленець від Headspace. Це вишня з шафраном. Дуже дифузна, шлейфова вишня. Так елегантна завдяки шафрану. Дуже мені сподобалась. Зараз ми покажемо фаворити Мартіни з Anthology. Це Парамур пор Ель. Дуже вишуканий. Квітковий парфум з гіацинтом, з жасмином. Ще дуже потужна тубероза, вона розкривається. І фоном йде троянда. Прям такий букет жіночий, вишуканий. Це був парфум, присвячений дружині парфумера. І 5 років тому його випустили для всіх. Це парфумерний, який називається Spray. В них є магазини офлайн і також онлайн. Що найцікавіше, вони продають семпли. Досить дорого на мене, але можна все спробувати, що тебе цікавить. Зараз покажу вам, що тут є. Є найпопулярніше. Потім це марка, яка була французькою. Зараз це італійське виробництво, як мені сказали. Я не знаю цю марку. Ну, такі більш природні парфуми. Є The House of Wood, причому представлене все. І що найцікавіше, в них представлена ця серія парфумів Crop, яка випускається на Різдво кожного року. Цього року це маріхуана з удом, це таке вбивче поєднання. А я купила минулого року, це кожен раз це лімітка. В них немає на вітрині, але вам зараз покажу фото. Я сфотографувала продавчиню в бутіку з цим флаконом. Це шоколад з удом. І він має такий ментолово-шоколадний аромат, той зелененький, що ви бачите. А це, звичайно, така міць, вбивча, я б сказала. Так, це якийсь бренд з Туреччини, Regalia. І я взяла собі семплик туберози, бо я люблю туберозу. Це така класична, пишна тубероза в білому букеті інших квітів. Це так виглядають флакони, це екстракти. Взяла собі семплик Альтаїра ванільного, він чоловічий, але вже розповідала про нього, що він розкривається такими досить маскулінними нотами, а потім дуже смачна така глибока прикопчена ваніль.
спробувала новий акне студіо з Фредеріка Маля. Це на початку мильні, такі яскраві насичені альдегіди. І в базі це квітковий букет з фіалки, з троянди. Спочатку сприймається як свіже мило, такі мильні сучасні альдегіди. Але мені консультант сказала, що потім він досить насичений, він такий вже свіжий. Але от на папері при першому затесті такі мильні, насичені, свіжі альдегіди, і відчувається, що будуть проявлятися квіти. Ось цей бренд я ніколи не бачила, це з Болоньї. Двоє дівчат, які полюбляють ноту ванілі, вони роблять все навколо ванілі. Ну, такі спроби досить простенькі, непогані. Ось мені сподобалося ось цей Berlicious. Це про ягоди, червоні ягоди, трохи припудрені. На початку мені здалося дуже схожим на Hindenburg Jerome. Це такий кокосова цукерочка ванільна. Такі для любителів дуже зрозумілих ванільних парфумів. Це більш солодка, більш карамельна ваніль, ваніль, коньяк. Це який гарний пам'ятник. Це Фердінанд Савойський. Yes, this is the kingdom of the